То не треба нічого казати, просто треба прийти і відчути. Якщо я кажу про артистів, то знаєте, як відчувала себе Брітні Спірс з початку кар'єри? От десь, мені здається, приблизно так само. Тому просто підніміть келихи за це чудове місце і будьте разом з нами найбільше днів в тиждень, які ви тільки можете собі дозволити. Люблю вас всіх. Настя Чернігова.